Привіт, я вас вітаю, а також вітаю мій двір і ось ці півоні. Дерева видні, подивіться, яка краса. Особливо, якщо на фоні цього блакитного неба, ніби, знаєте, ніби якісь такі морозиво з шоколадом потрошку. І навіть вишневим таким сиропом. Ніби, знаєте, ніби морозиво із смородиною, да? Тобто таке, і тут трошечки щось такого жовтого. Продумайте, що це може бути, але щось красиве. Півонії у мене представлені в двох кольорах, вірніше відтінках. На фото це, на відео це не видно, але ось ці півонії, вони трошки відрізняються від цього. А ще тут буває час від часу золоті листя. Дуже крема історія, бачите, ось цього. Тому що це видно чи ні? О, трохи видно. Півонії у мене вже біля 20 років ростуть. Тут кожної весни радують і мене, і людей, і взагалі людей зі мною, і, коротше, і будинок, і просто так красиво, вони так пахнуть. Приходиш вечором додому, ну, або там ти ніколи не йшов, а вони пахнуть тобі на весь двір, і сусідам, і собі, і це так круто. Там, от бачите, у мене жимолость вічно-зелена, вона впала цього року, тому що були вибухи, і, коротше, хвилею зламало опори, коротше, така ось. Короче, ось такі ось півонії, папа.